триває наш проєкт «Протианглізм». І сьогодні ми поговоримо про дуже поширене слово у дуже неосвічених колах. Я вперше почула цей новоанглізм, сказаний на мою адресу, а також на адресу моїх колег, на адресу Лариси Ніцой і на адресу Остапа Дроздова. Якийсь писака, прізвище його, здається, Ляшенко, назвав нас фриками. Тобто сьогодні ми поговоримо про слово «фрик». Що ж це за дивогляд такий? І звідки він взявся у нашій мові? І чому якийсь писака на прізвище Ляшенко вжив це слово щодо Лариси Ніцой, відомої української письменниці, громадської діячки, пасіонарної захисниці української мови? Чому цей писака вжив це слово щодо журналіста Остапа Дроздова, останні передачі якого і останній спосіб мислення якого демонструє яскраву модель україноцентризму як банальний інстинкт самозахисту? І ось ця істота, про яку, звісно, мало хто з вас знає, але слово це поширене, назвала нас трьох патріотичними фриками. В якому, шановне панство, контексті? Патріотичний фрик – це Ніцой, так? А Фаріон, як виявилося, це саме той фрик, цитую цього писаку, якому давно повинні були впаяти від 2 до 5 років в'язниці. Видно, якесь дуже круте слово. Якщо фрикам, типу Фаріон, треба впаювати від 2 до 5 років в'язниці. Мріє про це якийсь собі Ляшенко. А ще цей Ляшенко стурбований, цитую, як втихомирити Ніцой і подібних їй патріотичних фріків. То що ж це за словознак такий, що не дає спокою якомусь нещасному енкові? Подивімося у контекст цього писаки. Настала осінь. І в Лариси Ніцой, великої в дужках, воно пише, в лапках, дитячої письменниці, почалося сезонне загострення. Вона влаштувала черговий скандал у супермаркеті через те, що касир спілкувалася з нею на мові країни-агресора. Я вважаю, що Лариса Ніцой надзвичайно чемно себе поводить абсолютно в усіх ситуаціях. У ліпшому випадку – адекватно. Ніцой вимагає силою примушувати російськомовних говорити українською мовою. Нічого собі, дебіл. Закон – це і є сила. Чи невідомо це Ляшенкові? Що найкраща спонука говорити державною мовою – це через закон. Не подобається. Спаково лізе гебану в рашу. Читаємо далі. Ніцой є яскравим представником субкультури патріотичних фріків. Але після Майдану в Україні у неї розвелося безліч конкурентів. Послухайте, наприклад, львівського журналіста Остапа Дроздова. А пам'ятаєте полум'яну націонал-патріотку Ірину Фаріон? Про неї якось взагалі стали забувати останнім часом. За фактом її ненависницьких висловлювань давно повинні були впаяти від 2 до 5 років в'язниці. За все тією ж 161 статтею страждає Ляшенко. Але її ніхто не чіпає. Їй можна, вона патріотка зі Львова. Ось такий собі писака, Глєбушка, ця писака називається, у вересні 2020 року понаписував це на якомусь сайті. Отже, подивімося в англійську мову значення цього слова, бо наш проєкт пропонує вам одночасно вивчати 2 мови – і англійську, і французьку. І основний посил нашого протианглізму полягає не в тому, щоб не знати англійської, а в тому, щоб не змішувати англійську з українською, і в тому, щоб знати українську. Тобто, наш протианглізм стверджує, а не заперечує. Тому подивімося в англійське слово «фрік». Багатозначне слово.
Слово, яке належить до іменника, і слово, яке належить до категорії дієслова. Що ж воно означає в англійській мові як іменник? Відповідно, до великого англо-українського словника. Фрік – викривати, вкривати плямами або смугами. Тобто, на основі того ми відразу робимо висновок, якщо щось вкрите смугами або вкрите плямками, воно впадає в око, правда? І воно відразу запам'ятовується, тому що воно не типове, воно не банальне, воно не суцільно однакове, воно вкрите плямками або смугами. Це є фрік. Далі, поцятковане, який гарний український відповідник. Поцяткували трошки це полотно. Стало весело, стало радісно. Полотно заговорило емоціями, правда? Врізноманітнити щось, каже прекрасна англійська мова, виражає своє поняття через розкішне слово фрік. А тепер подивімося в іменник цього слова. А іменник вже набуває цього значення, звужуючи його, але базуючись на дієслівному значенні. Примха, химера, чудацтво, дивацтво, фрік оф фортуни, каприз, примхадолі, каприз – це французьке, фрік оф імеджінейшн, гра, витівка фантазії, примха. Є і друге значення, шановне панство. Якщо щось переборщити, то вже та цяткованість не буде нас особливо потішати. Тому друге значення – це вже щось зовсім інше. Потвора of nature, freak of nature. Тобто якась протиприродна реалія. Третє – ненормальний хід чи перебіг чогось. А далі йдуть вже два термінні значення – раптове припинення або відновлення радіоприйняття. І, зрештою, також термінне значення – частота. Але мені замало було лише перевірити значення цього слова в пребагатій англійській мові. Я хотіла подивитися, що ж означає це слово в американському варіанті англійської мови. І в американському варіанті англійської мови можу поділитися з вами, що воно означає. Як іменник. Дуже незвична і несподівана подія чи ситуація. Друге – людина, яку вважають дивною через її незвичну зовнішність або поведінку. Тож хіба ми такі дивні всі троє? Ніцой, Фаріон і Дроздов. Людина, яка одержима певним інтересом, так? Ми справді одержимі інтересом сили нашої нації, самодостатності нашої мови, або надзвичайно захоплена нею. Четверте. Людина залежна від наркотика певного виду. І нарешті архаїчне значення – раптова, довільна зміна думки, примха. Фрік як дієслово. В американському варіанті англійської мови. Поводитись або спричиняти себе до дикої та нераціональної поведінки, як правило, через наслідки екстремальних емоцій, психічних захворювань чи наркотиків. Отже, шановне панство, робимо висновок. Синтез тих значень в англійському варіанті, в американському варіанті англійської мови, врешті-решт, каже нам, що це слово на українському ґрунті може мати такі значення. Дивацтво, нераціональна поведінка чи одержимість певним інтересом. Крапка. Натомість, пощо ж вживати нам це слово фрик, якщо ми маємо такі свої чарівні, розкішні, синонімні розсипи. Називаю ці синоніми. Чудосій, химерник, дивак, кумедник, проява, оригінал, чудій. Якщо жіночий рід – дивачка, химерничка. І навіть ще більше. Це вже синоніми на рівні словотвору. Чудар, чудачок, чудило, чудій, чудний, чуднуватий. Та чи під силу це синонімне багатство – нашої мови якомусь Ляшенкові. Його сплющений мозок може запам'ятати лише англо-вармаризм фрік, та й то в абсолютній невідповідності до ідентифікованих осіб. Бо хіба ця істота, а тепер означу цю істоту через наші багаті синоніми, зовсім безмозгла,
безкебетна, безтямна, безумна, безтолкова, вольтонута, дураковата, збудундучена, зачемеречена, збезуміла, зцапіла й лопувата, малахольна, міднолоба, недоколихана, недоумкувата, неклепана, нетеленькувата, обараніла, прибацана, придуркувата, припадочна, притуркана, причмелена, пришелепкувата, слабоумкувата, стуманіла, тумакувата, туподумна, туполоба, чмелена, чокнута, чумлена, юродива. Може зрозуміти мотиви вчинків та світогляд, хоч би Фріон, Ніцой і Дроздова народжені повзати, літати не можуть. Отже, якщо і є фрики, то вони у нас диваки, та ще й чарівні диваки. Пізнаваймо дві мови і будьмо сильні в них. До зустрічі! Наступному проти англізмів.